Добрий день, у студії Юрій Савчин. У Рівному рибу рятують від кисневого голодування. Працівники тресту зеленого господарства пробурюють ополонки, в які вставляють очеретяні снопи. Ви бачите, як комунальники роблять це на Лебединці. Як повідомив головний інженер підприємства Олександр Кравчук, мору риби наразі немає, проте водойми вкриті кригу і є потреба у таких заходах. Ополонки робитимуть на усіх непротічних водоймах Рівного. Ми кожного року, коли стає великий людяний покрив, пробурюємо ополонки, вставляємо до черету такі, як снопики, для того, щоб не було кисневого голодування в риби, яка там зимує. Так працювати по всіх водоймах, які для нас, від парку, парку хіміки. Нагадаю, наприкінці грудня користувачі соцмереж виклали відео з Лебединки, на якому видно, як риба скупчується вздовж краю водойми, де крига розтанула. Помітно тут і мертву рибу невеликих розмірів. Як пояснив тоді еколог Василь Черенков, це чебачок амурський, який потребує багато кисню. На Рівненщині вибори президента України, як і раніше, проходитимуть у 5 виборчих округах. Їх перелік оприлюднила Центральна виборча комісія на своєму сайті. Обласний центр поділений між двома округами – 152 та 153. До останнього також входить місто Острог, а також дільниці у Гощанському, Корецькому, Острозькому та Рівненському районах. За кількістю дільниць цей округ є найбільшим. Округ номер 154 включає Дубно і Дубинський, а також Демидівський, Млинівський і Здолбунівський райони. Виборчий округ номер 155 з центром у Дубровиці включає місто Вараж, Володимирецький, Дубровицький, Зарічненський, Рокитнівський райони. Жителі Березнівщини, Сарненщини та Костопільщини голосуватимуть в окрузі номер 156. Загалом на президентських виборах в області можуть проголосувати понад 870 тисяч виборців. У Рокитнівському районі під колесами БМВ загинув пішохід. Як повідомив начальник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук, учора близько 18:30 у селі Карпилівка Рокитнівського району водій автомобіля БМВ 318 на іноземній реєстрації, 21-річний житель села Карпилівка на вулиці Центральна, наїхав на пішохода, який йшов у попутному напрямку. Унаслідок цього 46-річний чоловік загинув на місці. Освідування водія алкоголю в крові не виявлено. Слідчі наразі встановлюють усі обставини ДТП. Відсотків пенсіонерів області будуть отримувати з січня більшу пенсію. Це пов'язано зі збільшенням мінімальної зарплати в Україні. Як повідомила представниця обласного пенсійного фонду Олена Бойко, доплати отримують ті, хто досяг 65 років і має трудовий стаж 35 та 30 років, відповідно, для чоловіків та жінок. Перерахунок пенсії відбуватиметься автоматично, стосуватиметься він тих, у кого була пенсія меншою, ніж 1669 гривень. Пенсія, відповідно до цього закону, встановлюється на рівні 40% прожиткової, 40% заробітної плати, яка встановлена на 1 січня відповідного року. Тобто, якщо з січня 2019 року мінімальна заробітна плата, встановлена законом про державний бюджет України на 2019 рік, 4173 гривні, і 40% від цієї заробітної плати, це буде складати 1669 гривень 20 копійок. Відповідно, в кого з пенсіонерів свій розмір пенсії нижчий цієї величини, такі пенсіонери підлягали перерахунку. Загалом нині в області 300 тисяч пенсіонерів, перерахунок стосуватиметься 53 тисяч із них. Чотирьох суддів з Рівненської області заветували як кандидатів на посади до Вищого антикорупційного суду. Це Анатолій Квятковський, екс-суддя апеляційного суду області, Петро Фиськов, суддя Млинівського районного суду, Андрій Сало, суддя окружного адмінсуду та Мар'ян Головчак, екс-суддя Рівненського міського суду. На їхні кандидатури наклали вето учасники громадської ради, міжнародних експертів. Опісля цього претендентів розглянуть на спільному засіданні Вищої кваліфікаційної комісії суддів та Громадянської ради міжнародних експертів. Якщо 9 членів комісії та 3 міжнародних експерти не підтвердять відповідність кандидата, то він не зможе претендувати на посаду судді. Загалом із 113 кандидатів на посади суддів до Вищого антикорупційного суду експерти піддали сумніву 47 суддів та адвокатів.
Ми звернулися до згаданих суддів за коментарями. У канцелярії міського суду нам повідомили, що Мар'яна Голубчака перевели до Шевченківського районного суду Києва. Екс-суддя апеляційного Анатолій Квятковський телефоном нам повідомив, що немає часу спілкуватися на цю тему. Суддя окружного адмінсуду Андрій Сало повідомив, що поки триває процес обрання на посади до Вищого антикорупційного суду, він би не хотів озвучувати свою позицію. А Петро Фиськов, суддя Млинівського районного суду, ветування його кандидатури прокоментував так. Бачив, дійсно, я своє прізвище тільки 10 січня не міг зрозуміти, що до чого. Був такий указ президента про розпаювання земель, переданих в колективну власність. Для батька, матері, для дружини були виділені земельні частки паї. От. І міжнародні експерти хотіли, чомусь в них виник сумнів, звідки в суді стільки родичів, стільки багато землі. 20 років назад балотувався до Верховної Ради як самовисуванець. Я просто забув цей факт після своєї біографії, він казав. І оце якраз готую документи, готую відповіді на запитання. Ще один список із 55 кандидатів, негідних працювати у Вищому антикорупційному суді, оприлюднили 9 січня представники громадських організацій – Центр протидії корупції, Фундація «Де Юре», «Автомайдан» та «Transparency International Україна». Активісти цих організацій проаналізували майно, бізнесові та політичні зв'язки кандидатів та їхніх родин, а також попередні судові рішення кандидатів. У список увійшли двоє рівненських кандидатів – суддя окружного адмінсуду Андрій Сало та екс-суддя апеляційного суду області Анатолій Квятковський. Усього на посади суддів до Вищого антикорупційного суду із Рівненської області подали свої кандидатури 7 суддів та адвокатів. Як вказано на сайті Вищої кваліфікаційної комісії суддів, 22, 23 та 24 січня відбудуться спеціальні спільні засідання, аби визначити відповідність 27 кандидатів. Виключити усіх сумнівних зі списку претендентів Міжнародна комісія та Кваліфікаційна комісія суддів має до 26 січня. Розпорядження про звільнення з посади директора комунального закладу стадіон «Авангард» Валентина Воята підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. Документ набуде чинності 16 січня. Цю інформацію нам телефоном підтвердив сам Валентин Воят. Заяву він написав за власним бажанням. Начальник міського управління фізичної культури та спорту Сергій Шевчук повідомив, що на посаду керівника стадіону рекомендував Олександра Алембіту, який зараз працює на посаді заступника директора дитячо-юнацької спортивної школи «Верес». Поки що розпорядження про призначення Олександра Алембіти на посаду директора стадіону «Авангард» міський голова Рівного Володимир Хомко ще не підписав. Ми тільки рекомендуємо, а розпорядження міського голови є затвердження нового директора. Ми рекомендуємо, людина не нова, людина спортивна, спорті. На сьогоднішній день він займає посаду заступник директора футбольної школи, яка розташована на набережні. В свій час він легкоатлет, є звання легкі атлетиці. Українська тенісистка Леся Цуренко успішно стартувала на відкритому чемпіонаті Австралії. Спортсменка, яка народилася на Рівненщині у Володимирці, у матчі першого кола обіграла представницю Росії Катерину Олександрову 6-4, 7-6. За вихід до третього кола у середу Цуренко побореться із 17-річною американкою Амандою Анісімовою. Нагадаю, 18-річна рівнянка Катерина Завадська припинила боротьбу на Australian Open на стадії кваліфікації. На цю мить це всі новини. У студії для вас працював Юрій Савчин. Хорошого та позитивного продовження робочого дня. До побачення. Партнер показу прогнозу погоди – мережа аптек Віса. Ваш надійний помічник. За прогнозами рівненських синоптиків, у вівторок, 15 січня, у Рівному та області очікується хмарна погода зі снігом. Нічна температура повітря становитиме від 4 до 6 градусів нижче нуля. Вдень прогнозують від 2 до 4 градусів морозу. Вітер західний силою 5-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 733 міліметри ртутного стовпчика. Відносна вологість повітря коливатиметься від 82 до 91%.
Серце графині дуже слабке, я нічого не можу із цим вдіяти. Хоч би граф Фабріціо повернувся. Сеньоро, я солдат. Мій полк чекає на мене, і у мене є певні обов'язки. Якщо тільки раптом не станеться щось таке, що примусить мене залишитися. Тоді сподіватимемось, що дещо станеться. Вітаємо всіх з Новим роком та Різдвом. Бажаємо всім сили, мужності, міцного здоров'я нашим захисникам та всім нам миру. Смачної вам куті, як кажуть нас на Прикарпатті, міцного здоров'я, достатку в сім'ї, любові і всього найкращого в Новому році. З Новим роком та Різдвом Христовим! See you.